Добрий ранок, підписчики каналу 25К, Міша. Хочу познайомитись вас з територією готеля Гавайї Paradise Resort. Зараз я знаходжуся на лобі. Далі буде знаходитись зараз, знімо вам. Подивіться. У нас готель. Там далі море. Давайте зараз пройду більшу обширену територію, покажу. Тут ми вечеряємо. Там у нас один басейн. Тут ресторан обідається всі. Тут у нас 1,20 м. Можна купатися. Тут у нас корпус трьохповерховий по двох сторонах. Це сама територія. Готель дуже новий, тому пальмочки дуже маленькі, вони ще не виросли. Кактуси, квіти неймовірної краси, пальмочки, які потім виростуть великі-великі. Це все поливається, все це ухожено, все це красиво. Басейн. Тут трішки глибше, 1,60 м. А там далі дитячі маленькі басейни з цієї сторони. Вже позаймали місця наші жлоби. Тут у нас барочок, де можна брати алкогольні та безалкогольні коктейлі. Територія просто шикарна, але не вистачає великих дерев. Ось у нас в вигляді сердечка. 1,80 м. На кожній гірці сидить спасатель, рятувальник. Ось рятувальне місце. Так. Тут також вже позаймали наші жлоби. Красота яка. Це тоже. Це наш аквапарк. Діткам дуже подобається. Особливо біло-червона і біло-синя. Крайні.
тут у нас красота продовжується. Красота-то яка, красиве, ухожене все. Видно, тут ось ще два басейни. Два басейни. Один басейн на 1,60 м. Там у нас далі знаходиться снек-бар. Дивно, звичайно, що він працює тільки після обіду, з 3 до 5. Краще працював би з 11 до 2, до часу, до обіду. Так. Ще покажу один басейник, 1,20 м. Так, так, так. Hi. Hey. Доброе утро. Ukraine, welcome. Красота дійсно неймовірна. Поливається все. А там далі вже... Тут для діток більш маленькі, 1,20 м. Так, аквапарк наш красивенький. Good morning. Good morning. Старі море. То буде окреме відео. Все чисте, шикарне. Дитячий басейник. Який дійсно до 60 см. Різні. Різні гірочки, різна красота. Тут різні аніматорські кімнатки для діток маленьких. Далі пісочня гірочка. Все-таки краще тут до водички приїхали наші любі друзі. На цьому будемо закінчувати нашу частину відео.
Не забуваємо ставити колокольчик і підписуватись. Всім пока-пока!